проект нового податкового кодексу розвитку та концепція доктрини економічної безпеки України. Ці документи презентувало керівництво Асоціації платників податків України представникам виконавчої влади та бізнесу Одеського регіону. Бізнес ініціював нові законопроекти, по которым бизнес готов жить и работать. И мы видим, что вот те инициации, которые есть со стороны бизнеса, они вписываются в то, что делали все успешные страны, когда начинали проводить реформы. Документи розробили на базі ліберального податкового кодексу. Обидві концепції підтримала Українська рада бізнесу, що об'єднує майже 80 громадських організацій. Были наработаны нормативно-правовые акты, и это превратилось в налоговый кодекс развития. И он на прошлой неделе передан прошедшим демократическим политическим силам «Слуга народа» и «Голос». Они анализируют, читают, первый фидбэк, им нравится подавляющее большинство наших предложений как для реализации. Наше задание державы – створить умовы, нормальные умовы для того, чтобы бизнес нормально розвивався. Ну, як мінімум, не заважати створенню всіх цих умов. Треба моніторити, треба аналізувати, але втручатися ми повинні тільки в тих випадках, коли ми бачимо безпосереднє порушення законодавства.